Михайло Білейчук був справжнім патріотом України. Коли російський окупант вступив на українську землю, герой відразу пішов боронити нашу країну. Загинув 7 березня під час наступального бою з військовими російськими формуваннями на Київщині. У червні йому мало б виповнитися 39 років. У Михайла залишилась сестра та дружина. Осиротіли двоє дітей. Нехай ім'я солдата Білейчука Михайла Михайловича навіки залишиться в наших серцях. Повік не забудемо подвиг нашого побратима, який віддав своє життя за майбутнє нашої держави. Слава Україні! Слава! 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 Господи, помилуй! Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вічная пам'ять, вічная душу його у місце спочинку, а вічна пам'ять про нього, як про героя нашої України, залишиться в наших серцях. Ми робимо все можливе, щоб наблизити перемогу, каже Світлана Онищук. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації розповіла про житло, роботу та виплати для переселенців. До слова, Прикарпаття вже стало прихистком для 96 тисяч людей. На всіх фронтах та в тилу ми єдині, як ніколи. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Прикарпаття об'єдналося, щоб єдиним фронтом протистояти ворогу. Органи державної влади та органи місцевого самоврядування, військові та правоохоронці, лікарі, освітяни, кухарі, водії, комунальники – усі на місцях працюють і забезпечують країні надійний тил. Разом ми зможемо забезпечити життєдіяльність Івано-Франківщини та бути надійним тилом для країни.
На сьогодні ми прийняли в області вже близько 96 тисяч людей. Ми зустрічаємо, розміщуємо та надаємо найнеобхідніше – їжу, одяг, засоби особистої гігієни. Станом на зараз ми розгорнули додаткові ліжко-місця і готові прийняти в області ще 18 тисяч людей. Держава турбується про кожного свого громадянина, а особливо про тих, хто внаслідок воєнних дій був змушений залишити власне помешкання, роботу, майно. Українці в областях, де ведуться найактивніші бойові дії, можуть отримати 6,5 тисяч гривень від держави. Також це підтримує ФОПів, які не можуть забезпечувати себе через початок війни. Перелік областей, де працює дана програма, а також деталі щодо отримання допомоги, можна переглянути на сайті порталу «Дія». Уряд затвердив програму допомоги українцям, які вимушено покинули свої домівки через бойові дії. Її складові – це гроші, робота, житло. Держава виплатить кожному переселенцю в Україні мінімальну грошову щомісячну допомогу в сумі 2 тисячі гривень. Також 3 тисячі гривень будуть виплачені на кожну дитину, яка через війну вимушено виїхала у більш безпечні регіони. Розпочинається програма працевлаштування всіх переселенців. Для цього держава починає виплати тим роботодавцям, які беруть на роботу переселенців з постраждалих регіонів. Виплата становить 6,5 тисяч гривень за кожного працевлаштованого. Зазначу, що наразі вже майже 300 переселенців звернулися до обласного центру зайнятості за допомогою у працевлаштуванні. Тиждень тому уряд вже прийняв рішення про механізм компенсації комунальних витрат громадам, які надають безкоштовний прихисток переселенцям у школах, садочках, будинках культури та комунальних установах. Тепер програму доповнили таким чином, щоб компенсацію за комунальні платежі також отримували сім'ї, які приймають переселенців у себе вдома. Всі ті, хто відгукнулися на біду, надав дах переселенцям, надав безкоштовний прихисток, отримуватимуть 450 гривень на місяць за кожного, кому допомогли на компенсацію комунальних послуг. Усі три програми вже затверджено урядом. Їхня реалізація розпочалася 21 березня. З реєстрації тимчасових переселенців територіальними громадами та ЦНАПами. З 30 березня можна буде здійснити реєстрацію через Дію. Ми продовжуємо приймати на Івано-Франківщині міжнародну гуманітарну допомогу. У гуманітарних хабах області її сортуємо, формуємо вантажі та надсилаємо в ті області нашої країни, де зараз тривають активно бойові дії. У вантажах найнеобхідніше – це їжа, одяг, медикаменти, засоби особистої гігієни. За цей час ми вже отримали гуманітарну допомогу з Польщі, Румунії, Італії, Угорщини, Швейцарії. Також нагадую, що з метою залучення міжнародної підтримки та надання консультацій щодо логістики та перевезення вантажів із-за кордону, Івано-Франківській області створено координаційний центр з питань міжнародної гуманітарної допомоги. Також активно працюємо по питаннях гуманітарної допомоги з послами України в інших державах. Щиро дякуємо міжнародним колегам, друзям, партнерам, українській діаспорі, волонтерам за допомогу та підтримку. Боротьба триває. Ми продовжуємо відстоювати свою землю, цінності, свою свободу, кожен на своєму фронті. І впевнена, що ми переможемо, бо за нами правда, з нами Бог і з нами Україна. Слава Україні! Героям слава! За дві доби на Прикарпатті трапилося 158 пожеж. Троє людей загинули та троє травмовані, розповіла голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Світлана Онищук наголосила, що за спалювання сухостою передбачена відповідальність. Усе це наслідки випалювання сухостою. Попри це, понад 4 тисячі літрів пального було витрачено рятувальниками ДСНС на виїзди і гасіння пожеж. Котре звертаюся до всіх, хто випалює сухостій. Спалювання трави ви не тільки шкодите довкіллю і своєму здоров'ю, але й наводите паніку на людей.
Також такими діями ви додаєте роботи нашим рятувальникам ДСНС України, які цілодобово на варті нашої з вами безпеки. Звертаю увагу всіх, хто дуже хоче палити суху рослинність або її залишки, що за це передбачена відповідальність. Посівна кампанія цього року буде найважчою за всю історію незалежності України, розповіла Світлана Онищук. Голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації каже, що в області збільшують посівні площі. Проводимо накопичення матеріально-технічних ресурсів. Це насіння, мінеральні добрива, засоби захисту рослин. Впевнені, що проведення посіву на території області відбудеться в повному обсязі. Найбільший воїн захищений тоді, коли він дивиться на свою дитину, чи на чужу дитину, яка прислала йому образок, чи малюнок. І у нього серце, направді, працює в два рази сильніше, і розум, і тим самим, заради дітей, вони виживають, направді, скоріше. Українські діти на захисті держави. Найменші з них малюють малюнки, старші замість омріяного айфона віддають кишенькові накопичення на бронежилети для військових. У Коломиї діти милосердя вирішили разом придбати авто для добровольців. Частину суми вже зібрали, розповідає очільник благодійного фонду Василь Довганюк. Домовились придбати прекрасний автомобіль «Джип». Зібрали з Божою допомогою 1800 доларів. Нам вистачає буквально 2000 доларів, щоб купувати його новими колесами і щоб забрати, і щоб наші дійсності оці воїни могли мати пересування і могли бути забезпечені добрим автом. За допомогою звернулися й до громадської організації «Військові капелани». За понад місяць повномасштабного вторгнення Росії маємо вже близько 2 дитячих небесних сотень, каже старшина 4-ї резервної сотні добровольчого українського корпусу «Правий сектор» Василь Байко. І небесні сотні, які зараз знаходяться над нами, вилають, щоб ми допомогли тим, які ще живі і мають силу для боротьби, дати їм натхнення, дати бійцям-добровольцям можливість отримати транспорт, отримати якісну зброю, отримати якісне спорядження. І цей автомобіль, він, можливо, врятує сотні дитячих життів. Чим скоріше ми зможемо забезпечити наших воїнів усім необхідним, тим швидше настане наша перемога і такий довгоочікуваний мир. Це розуміють навіть діти, продовжує Василь Байко. Діти – це символічна допомога від дітей України. Вони приймають участь у піднімаються на боротьбу. Вони вже піднялися, вони швидше дорослі, зрозуміли і знайшли спосіб, як знищувати техніку. Окрім того, як і раніше, наші добровольці потребують бронежилетів, касок, тактичних рукавиць, жилетів-розвантажувачів, планшетів, тепловізорів, акумуляторів тощо. Саме перші добровольці, тому що вони є найбільш незахищені, як завжди. Без зарплати тільки вони мають нагоду, що ми, добрі люди, їм допомагаємо. А це наші герої, яких ми любимо, поважаємо і будемо чекати здоровими додому. Я звертаюся до багатьох наших меценатів, до Коломийського району чи області. Просто не будьте байдужими. Завтра війна може постукати в кожну домівку, в кожне вікно, у кожні двері. Просто на даний час будьмо разом, зосередьмося і допомагаємо нашим воїнам. Це світер підлітковий. В нас є ось коробочки підписані. Тут підлітки. Сюди ми кладемо все для підлітків. Тепер 9-річний Кирило щодня у вільний час волонтерить. Ще місяць тому й уявити не міг, що буде у зовсім іншому місті, а життя поділиться на до та після. Зізнається, їхати з Києва йому зовсім не хотілося, адже там у нього залишилося все. Вирішили переїхати сюди, тому що тут безпечніше. Якщо чесно, я не хочу нікуди їздити, я не люблю на машині їздити. Я б краще залишився в Києві.
Кирило приїхав разом із родиною. У його бабусі Наталії тремтить голос. Пригадує день, коли почалася війна. Дуже важко спомнити. Дуже важко згадувати, бо була у Києві, нічого не передбачало біди. Я, як завжди, прокинулася о 6-й годині, щоб на 8:30 поїхати до університету, де мене чекали мої студенти, 4-й курс, які зараз мають в червні захищати бакалаврські. І вони повинні були здавати залік. В мене увесь день був розписаний. Пані Наталія пригадує, позвонила колега, розповіла про вибухи. Каже, спочатку не повірила у те, що відбувається, адже за їхнім вікном все було спокійно, а двірники прибирали вулицю. Що таке сталося? Що таке сталося? Що, Таню, сталося? Вона мені каже. Наталія Дмитрівна, війна. Я підходжу до вікна, не бачу ніякої війни. Розумієте? Ось не бачу я тих дій. Але вона у Броварах живе і звідти постріли були. Але тривога була настільки, що ось я не знаю, як інші люди. Але я просто сіла і, напевно, години 4 не могла зрушити з місця. Часа 4 я взагалі не могла, от коли все це, не могла здвинутися з місця. Згодом оговталися і, порадившись з родиною, вирішили виїхати з Києва у більш безпечне місце. Наталія, невістка, внуки та подруга зібрали найнеобхідніше і залишили столицю. От ми приїхали. У нас залишилось у всіх квартир. Ось ми приїхали, у нас залишилися у всіх квартири, будинки, улюблена робота, мої студенти, наш рідний Київ. Усе це залишилося. Не страх був, розумієте? Досі не страх, був смуток. І було незрозуміло, кого і від кого ви рятуєте, говорячи словами російського лідера. Говоря словами от цього російського лідера. Івано-Франківщину обрали не випадково, адже саме тут пані Наталія вийшла заміж та народила двоє дітей. Працювала деякий час та має чимало друзів. У вас люди небикновені. У вас люди надзвичайні. Коломиянам просто низький уклін. Доброта, співпереживання. Немає слів, щоб сказати їм про це. Просто вдячна. Скільки людей приймають, особливо діток, матусь. Знаєте, про що це говорить? Про згуртованість України. Ми приїхали сюди і знаємо, що ми тут захищені. Ми приїхали сюди, ми знаємо, що ми тут захищені. Приїхавши до Коломиї, родина з Києва не могла просто сидіти на місці і вже через декілька днів звернулися до волонтерського центру із пропозицією допомоги. Важливість зараз будь-якої роботи для нашої перемоги розуміє і школяр Кирило. Тому, як тільки в нього завершується навчання у Зумі, вся родина приходить до волонтерського центру. Ще багато людей приїхало сюди і не взяло одяг для малечі, тому треба... Я сортую для зовсім маленьких, 3-6 років, для садкових, ну ось так от. Чому любить нашу країну, з гордістю продовжує далі Кирило. В Україні дуже гарна мова, ходить друга по малозвучності у всьому світі. Україна горда, вона ніколи не здається. 9-річний українець усім серцем вірить у нашу перемогу. Переконаний, у ворога немає жодних шансів. Скоро. Проти Росії майже всі країни, а за Росію тільки Білорусь, думаю, в них немає шансів. Доброго здоров'я, слава Україні! Завтра, у суботу, ми запрошуємо наших маленьких діток, наших волонтерів на акцію «Сонячні долоньки». Наші дітки будуть на кольоровому папері відмальовувати свої долоньки, вирізати, малювати і писати листи нашим захисникам. Це відбудеться в кафе «Деліція» в 15-й годині. Будь ласка, приходіть, ми вас чекаємо. Також у неділю на першу годину у нас буде проходити в кафе «Деліція» майстер-клас по розписуванні писанки. Велике прохання, щоб ви доєднувались. Ми вас чекаємо. І слава Україні! Центр протидії дезінформації при РНБО України спільно з командуванням Збройних сил України звертається до медіаспільноти та цивільного населення із проханням максимально обмежити висвітлення персональних даних світлин, що містять обличчя військових, фіксування геолокаційної візуальної прив'язки до місць виконання ними завдань. Уникайте фото- та відеофіксації, поширення у ЗМІ територіальної прив'язки, бомбосховищ, місць укриття цивільного населення. Водіям забороняється фото- та відеозйомка доріг загального користування, об'єктів загального призначення, об'єктів інфраструктури, блокпостів, укріплень, розташування, зосередження чи переміщення військових частин підрозділів Сил оборони.
Перевіряйте інформацію перед тим, як її озвучувати та описувати. Не дезінформуйте заголовками, інформацію викладайте чітко та стисло. Працюємо на совість і на державу, а не проти неї. Ми всі зараз єдине військо. Знайомство з Коломиєю. У місті влаштовують екскурсії для усіх охочих, насамперед для переселенців. Працівники культури розповідають про історію міста, визначні архітектурні пам'ятки та інші туристичні принади Коломиї. Маршрут і програма екскурсій кожного разу інша. Тому люди щодень можуть дізнатись щось нове про Коломию, розповідає Оксана Пашник, завідувачка сектору культурної спадщини Коломийської міської ради. Це і гості міста, які би, напевно, в мирний час до нас не потрапили. Але за цих обставин вони в нас є, і ми хочемо подати нашу історію, згадати всю спадщину, яку передали нам нащадки. І зберегли ми її, наскільки могли зберегти. І хочемо показати, що ми пишаємося і зберігаємо це для того, щоб ми могли подати їм нашу самобутність, добре. Розповісти наші звичаї, щоб вони розуміли, що вони потрапили на дуже гарні терени нашого міста. Про пам'ятки культурної спадщини міста Коломия гостям розповідає наукова співробітниця музею історії міста Мирослава Кочержук. Обидві ці будівлі збудовані в 70-х роках 19-го століття коломийським підприємцем, власником цегельні Гершом Рамлєвим. Він збудував ці будівлі і орендував їх для цих установ, для суду і тюрми містові. Ось так цікаво відбувалося в той час. Організатори такого екскурсійного туру – працівники управління культури міськради та організація «Коломия культурна волонтерська». Записатись на екскурсію чи уточнити деталі можна за номером телефону 098 941 23 94, розповідає виконувачка обов'язків начальниці управління культури і туризму міської ради Мар'яна Кодіна. У нас немає якихось обмежень, чи це діти, чи це дорослі. У нас є робочий номер телефону, який не вмовкає протягом дня, і долучаються люди, і пишуть, і їм це цікаво, тому що люди приїхали до нашого міста, вони би хотіли щось дізнатися про нього більше. На екскурсії запрошують діток і дорослих, як місцевих, так і гостей міста. Люди, які покинули домівки, втікаючи від війни, і тепер живуть у Коломиї, кажуть, що такі екскурсії дуже пізнавальні, а ще відволікають від постійного моніторингу стрічки новин. В захваті. Ми в народному домі волонтерство займаємося, а сюди попали вже на екскурсію, цієї частини не були в захваті. Дуже цікаво, пізнавально. Вам подобається? Приємно, дуже екскурсовод, дуже гарний. Ми тут перший раз по вулиці і дома, все таке чудове, гарне. Жаль, в такий от час ми приїхали, але нам все дуже сподобалось. Добається. Люди такі добрі, милі, приємні. Дякуємо за це. Дуже цікаво. Такі екскурсії планують організовувати впродовж кількох наступних тижнів. Дізнатись про програми та час проведення можна і в соцмережі Facebook, на сторінках Коломиї культурної та міського голови Коломиї. Надія Кметюк і один у полі воїн – цей підсніжник. Боже, після всіх страждань і зими, благородний і найперший, мужній, ніжний, він стоїть і молиться за мир. Хай не гинуть хлопчики на сході. Мирної весни усім бійцям, сам підсніжник людям і природі за весну стояти обіцяв. На сирій землі стоїть, не в травах. Сльози полились з моїх очей. Всім хоробрим вам хвала і слава. Всім сміливим вам хвала і честь. Символ нездоланної відваги. Крихітний боєць, що любить світ. Серце повне вдячності й поваги до усіх, хто на передовій. І один у полі воїн – цей підсніжник. Сонце, дай промінчиків мільйон. За весну стоїть безстрашний, ніжний. Завтра їх прибуде батальйон.